обласній військовій адміністрації розповіли, як відбуватиметься призовна кампанія на Тернопільщині. Усі 43 котельні в Тернополі готові до початку опалювального сезону. Якщо не буде газу, то деякі з них зможуть працювати на альтернативних видах палива. Сирий підвал дитсадка перетворили на укриття, а шкільний тир став бомбосховищем. У Почапинцях Підгороднянської громади готові приймати дітей з 1 вересня. З 1 вересня розпочнеться призов на військову службу. Про це під час брифінгу обласної військової адміністрації розповів начальник обласного центру комплектування та соцпідтримки Ігор Гусєв. Ми починаємо заходи стосовно призовної кампанії осені 2022 року. Зразу хочу всіх заспокоїти, призову строковиків на строкову службу не буде. Вона буде організована таким же чином, як ми проводили весняну призовну кампанію. Тобто призовники, прибуваючи до територіальних центрів, будуть проходити медичну комісію, буде визначатись їхня ступність або придатності, або непридатності до проходження військової служби. Також вони повинні надавати документи стосовно надання їм відстрочок. Військові, які вже перебувають в казармах, повинні бути вакциновані, каже начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Ми розуміємо, що у нас є багато військовослужбовців, які служать, які разом проживають в казармах. І звернули увагу на те, що в кого закінчується вакцинація, її б необхідно пройти. На що ми отримали відповідну відповідь про те, що майже всі наші військові, які зараз служать і які відправляються на передову, вони, як правило, всі вже вакциновані або більшість з них. Тернопільські котельні на 99% готові до опалювального сезону. Про це розповів начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, подаватимуть тепло в будинки тоді, коли впродовж 3 днів середньодобова температура буде нижчою 8 градусів тепла. Зазвичай, каже Михайло Горбань, опалювальний сезон в Тернополі починають у жовтні. Чоловік розповідає, в разі відсутності газопостачання під час опалювального періоду тепло в школи, садки та медзаклади міста подаватимуть з котелень, які працюють на альтернативних видах палива. Ми співпрацюємо з міжнародною компанією USAID, яка виділила кошти на всю Україну і також на Тернопіль для будівництва перетинок між котельнями. Тобто, щоб в разі чого, допустимо, якщо не буде газу, в нас є котельні, які працюють на диверсифікаційному виді палива, і щоб можна було, допустимо, не заморозити хоча б систему і подати якийсь хоча б теплоносій, якщо не буде газу, то ми будуємо в даний час, є план, щоб збудувати перетинки між котельнями. Вони не впливають на роботу котельні. Навіть якщо, допустимо, зайде вже опалювальний сезон і в нас ще не буде перетинки між котельнями, вони не впливають, бо тому що встановлена запірна арматура завчасно. І просто з'єднати дану мережу між собою. Одна з котелень, яка може працювати на альтернативних видах палива, розташована на масиві Сонячний. Керівник цієї котельні Геннадій Наконечний розповідає, зараз котельня працює на газі. Якщо ж газу не буде, вона зможе працювати на деревині. Зможемо обігріти лікарське містечко на цій даній території. Паливо є достатньо і маємо надію, що буде. Його достатньо, так в резерві приблизно будемо мати на 4-5 діб без довозу, без постачання. При нинішніх цінах з газом, то я думаю, що буде дорожче опалюватися пілетним паливом, чим газом. Газ дешевше ніби виходить, але це не моя така задача, щоб рахувати зиму, я забезпечити людей теплом. За словами начальника виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайла Горбаня, зараз усі 43 котельні Тернополя, які працюють на газі, до опалювального сезону готові. 8 з них можуть працювати на альтернативних видах палива. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Укрзалізниця» частково відновила рух на ділянці колії Максимівка-Підволочиськ. Про це розповів керівник із пасажирських комунікацій «Укрзалізниці» Олександр Шевченко. За його словами, потяги можуть їздити по непарній колії під тепловозною тягою. Скоро вони почнуть повертатися до звичних маршрутів і поступово скорочувати затримки.
Так, у напрямку Львова поїзди номер 55-56 Київ-Ясіня та номер 705-706 Київ-Перемишль поки що прямуватимуть об'їзним маршрутом. Усі інші, починаючи з номера 81 Київ-Ужгород, звичним маршрутом через Вінницю, Хмельницький і Тернопіль. Поїзди зі Львова, починаючи з номера 22 Львів-Харків та 26-го 236-го Ворог та Чернівці-Одеса, будуть прямувати через Тернопіль, Хмельницький та Вінницю. Нагадаю, 28 серпня на ділянці Кулії Максимівка під Волочиськ з рейк зійшли 22 вагони вантажного потяга. Вчора впродовж дня аварію ліквідовували, а для пасажирів поїздів, які затрималися чи змінили рух, організовували пересадки та сніданки. Також сьогодні курсує безкоштовний автобус за маршрутом Максимівка під Волочиськ-Максимівка. Олександр Шевченко розповів, що причину аварії встановлюватимуть під час розслідування. Відремонтували освітлення та систему електропостачання, зробили вентиляцію і запасний вихід, оновили двері та вікна. Підвал дитячого садка «Журавлик» у Почапинцях переобладнали в укриття. Тепер, каже директорка закладу Людмила Галас, готові працювати офлайн. До війни, за словами жінки, в закладі перебувало 52 дитини. Цьогорічна кількість поки невідома. Тут взагалі не було нічого, це був звичайний підвал, захаращений. Тут була земля просто і блоки, які вже обсипалися, глина, пісок. Тут абсолютно не було нічого, ні освітлення. Тут була лише одна електрична лампочка і дуже стара проводка, а то все ми повністю все нове. Усе зробили за гроші з бюджету громади та силами працівників дитсадка, каже директорка. Вихователі власноруч розмалювали стіни підвалу. А це укриття Почапинської школи. Його показує директорка Галина Щепна. В цьому укритті до цього року, до часу війни, до 24 лютого, тут був тир. Діти завжди тут приходили, стріляли, тут були мішені, відстань відповідна, і вони на захисті України займалися стрільбою. Але 24 лютого, як кажуть, сталася в нас така подія – війна, і ми зробили в цьому приміщенні укриття. Повністю переобладнали, в нас є і витяжка. Теж ми зробили її для того, щоб повітря в нас поступало з надвору. Більше нічого, відповідно до вимог ДСНС, ми все зробили. В укритті зробили зонування по класах, поставили меблі та запаслися водою. Також придбали генератор, провели воду та обладнали вбиральні, каже директорка. Минулого року, за її словами, в школі навчалися 260 учнів. Скільки буде цьогоріч, поки не знають. До навчального року Почапинська школа готова, каже голова громади Сергій Чапрак. Разом з представниками комісії він обстежує освітні заклади. За його словами, на ремонт укриттів навчальних і дошкільних закладів Підгороднянської громади виділили 1 мільйон гривень. Роботи було дуже багато, реально, тому що це були, по суті, всі закинуті підвали без витяжок, без санвузлів, і їхній загальний стан, м'яко кажучи, бажав набагато кращого. Відверто кажучи, ми тільки що відвідали два заклади, я роботою задоволений. Більшість освітніх закладів громади працюватимуть в очному режимі. Дистанційне навчання відбуватиметься там, де немає укриттів. Зокрема, в Домаморичах і Драганівці, розповідає начальниця відділу освіти Підгороднянської сільської ради Оксана Алєксєєва. За її словами, рішення про формат навчання приймали батьки спільно з дирекцією закладів на основі висновку спеціальної комісії. Два заклади в очному режимі, три заклади в змішаному форматі, два заклади дистанційно. І навіть розглядали варіанти найближчі в радіусі 500 метрів. Ми не знайшли, на жаль, таких приміщень, які можна було б використовувати як найпростіше укриття. Заклади дошкільної освіти, хочу підкреслити, усі готові на сьогоднішній день прийняти своїх маленьких вихованців. Загалом у громаді є 5 закладів загальної та середньої освіти, 2 філії та 2 заклади дошкільної освіти, в яких навчаються 560 учнів і 160 дошкільнят, розповіла Оксана Алєксєєва. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.
16 закладів освіти Тернопільщини із 699 розпочнуть очне навчання з 1 вересня. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, форма навчання в закладі залежить від наявності укриття. Станом на сьогодні дві територіальні громади ще не подали інформацію, тому по цих двох громадах ми не можемо говорити. По інших закладах освіти станом на сьогодні маємо 314 закладів освіти, яким погоджена очна форма навчання. 225 закладів освіти погоджена змішана форма навчання. Поясню, чому змішана. Є частина, скажімо, є приміщення, де може використовуватися для укриття лише частина працівників і учнів та 112 закладів освіти, яким погоджена лише дистанційна форма навчання. Дистанційна форма навчання погоджена тим закладам освіти, де немає укриття у самому закладі освіти і немає близько приміщень чи об'єктів, які би могли надати їм послуги саме з укриття. Також хочу зазначити, що стосується закладів як очної форми навчання, так і змішаної форми навчання. 63 заклади – це заклади, які підписали договори і орендують укриття в іншому приміщенні, але яке знаходиться орієнтовно 100 метрів до навчального закладу. За словами Ольги Хоми, до першого класу цьогоріч зарахують 9400 учнів. Це на 900 учнів менше, ніж торік. Загалом же в області буде 109400 учнів, із них 2043 – це діти-переселенці. 500 наборів зі шкільним приладдям роздали дітям у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Зібрали ці наплічники під час проєкту «Діти», який фінансує «Карітас Словаччини», розповіла керівниця проєкту Анетта Лиса. Олена Соляник разом із дочкою Надею приїхала зі Зборова. Жінка – багатодітна мати. Каже, втратила роботу, тому зараз потребує допомоги. Дуже дякую за ту допомогу, бо «Карітас» – це якась така єдина виручка, бо зараз нема кому так допомогти, важко, багатодітна сім'я, четверо дітей. Нема просто можливості взагалі, на дітей зараз нічого не це, і держава майже нічого, скажу, і без роботи. Всі набори однакові, каже Анетта Лиса. За її словами, благодійний фонд Словаччини виділив на них гроші, а купували речі в Україні. Один набір коштує 700 гривень. 360 наплічників підготували для дітей з малозабезпечених сімей, решту – для переселенців, каже Анетта. Це діти з малозабезпечених сімей, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це діти-сироти, напівсироти, діти воїнів АТО. Цей проект вже триває протягом третього року. Ми надаємо цю допомогу 3-4 рази на рік. Це є продуктова допомога, це є засоби гігієни або шкільне приладдя. Після того, як дитині видають наплічник, їй роблять фото. Ці світлини розміщують на сайті «Карітасу Словаччини», і благодійники можуть дистанційно допомагати, каже волонтерка Анастасія. Дівчина бере дані дітей, щоб підписати фото. Зі своїми подарунками фотографуються Матвій та Іванка Вороніни. Потім разом з мамою розглядають свої наплічники. Там того року давали рюкзачки, а того року діти такі. Але війна в країні. Богу дякувати за то. Це для нас дуже великий подарунок, і цей візьма одна виховує їх. А тут пакунки розпаковують брати Любар. Сім'я переїхала з Луганщини. Кольорові ручки. Ти подивися, Микита. Пензлики, фінал, фарби маленькі. Зараз як ніколи потрібно, зараз такі ціни, що це якраз таке, що треба. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Олена Заїка разом із доньками та перекладачкою жестової мови виходять із 16-ї школи Тернополя. Сюди вони подавали документи на навчання для 11-класниці Аліни. На виході Аліна знайомиться із майбутньою однокласницею. Сім'я Аліни переїхала до Тернополя з Голої пристані Херсонської області через війну. Про свою школу та друзів в рідному місті дівчині згадувати важко. Зараз, каже, вона хвилюється перед новим навчальним роком. Після закінчення навчання планує стати айтішницею. Школа мені сподобалась, оформлення сайту у них дуже гарно було. І, ну, переглянула, мені все сподобалось, я обрала цю школу. В Олени та її старшої доньки Олександри порушення слуху. Вони обоє шукають роботу в Тернополі. Кажуть, до війни проходили разом курси кондитерів.
Шукати тут роботу треба обов'язково. Вдома сидіти я не можу. Бо тоді думаю постійно про проблеми, про війну. А так, може би, ходила на роботу і, може би, трошки легше було це все переживати. Такий вигляд мала гола пристань до повномасштабної війни. Зараз місто окуповане, розповідає Олена. Каже, через порушення слуху вони зі старшою донькою не чули вибухів. Проте бачили, що їхнє рідне місто зруйноване вщент, тому вони більше не могли там лишатися. Фактично російські війська все зруйнували. Магазини всі закриті. Щоб продукти купити, це черги великі. Люди не могли купити собі нічого. Це дуже було проблемно. По одній буханці хліба давали на сім'ю. Люди постійно сварилися в чергах, щоб можна було щось купити на запас, хоч вермішель або будь-що. І люди хапали все, що могли. Коли допомогу, наприклад, привозив Червоний Хрест, то люди теж стояли в чергах голодні. Це дуже страшно. 20-річна донька Олени Олександра каже, війна зруйнувала всі її мрії та плани на майбутнє. Хотілося нормального мирного життя. Хотілося подорожувати. Хотілося побачити всю Україну. Зараз сім'я адаптується до нового життя в Тернополі. Є херсонська група в телеграмі людей нечуючих. То в цих різних групах в мережі шукаємо інформацію. Нечуючі люди там пишуть свої новини, хто що знає, і так обмінюємося інформацією. Також, за словами Олени, часто звертаються до перекладачки жестової мови Надії Коцовської. Надія Коцовська розповідає, зараз в Тернополі залишилися приблизно 40 людей з порушеннями слуху з інших областей. Коли їм потрібна допомога, вони телефонують та спілкуються через відеозв'язок. Початком війни роботи, напевно, побільшало не в разів два, а в разів три. В день могло бути до 20 чоловік. Вони, як правило, не чуючи, їхали групами. Ну, самим їм страшно було їхати, такий, коли вони їх гуртом, то їм так легше, простіше було. Ну, знову ж таки, для нас, як, наприклад, для мене, як для перекладача, то було складніше знайти житло тоді на той час. Тому що коли приїхала група 20 чоловік, знайти групі 20 чоловік, де спати. Мого телефону вони не мали. Наш телефон є, мобільний наш номер телефону є в інтернеті. Вони пошукали собі нашої організації телефон і всі відеоролики свої, я так кажу, відеозвернення, так, в телеграмі вони всі скидали туди. Чи буде з сім'єю повертатися в голу пристань після війни, каже Аліна Заїка, не знає. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Волонтери молодіжного центру провели благодійний ярмарок в Тернополі, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Анастасія продає власноруч виготовлені речі. Ось це, наприклад, в техніці валяння зроблено. Тут потрібно брати шерсть і збивати її голочкою, і виходять ось такі вироби. Це мій найбільший, це песик-патрон. На патрона пішов десь тиждень часу. Ось, оце гусак Василь, це персонаж моєї книжки, бойовий гусак. Анастасія розповідає, хоче видати книжку, яку написала у віршованій формі. Це історія про гусака Василя і його пригоди в пташиному ЗСУ. Сьогодні персонажі майбутньої книжки також можна купити на ярмарці. Горобчик Федір ось, це синиця-паляниця, вона бойова дуже, дуже серйозна і смілива. І це найкращий друг, це Індик Степан. Це вся команда. Я дуже хочу допомогти нашій країні. І ми вже з нашою студією заробили на один бронежилет. І мені було настільки приємно, коли прийшов військовий, і ми йому його вручили, з ним фотографувалися. І я хотіла би допомогти ще багатьом людям таким чином. Свої вироби на ярмарок принесла дівчинка з Херсона. Я робила такі резиночки, валяні вироби в мене. В мене ось є такі ляльки, це ангелочки такі. Мені дуже це подобається, я дуже хочу допомогти нашому ЗСУ і повернутися додому. Марія Дитюк каже, таку ярмарку організовують вдруге. Два тижні тому на розпродажі зібрали 12 700 гривень і 200 доларів. За ці гроші придбали військову форму і спальники для військових. Ми купуємо самі, тобто в нас є запити саме від військових. Цього разу надіємося, що ми більше всього закупимо, так як в нас є багато запитів саме по біноклях і також по спальниках. Подальшому думаємо, плануємо далі продовжувати, тому що Збройні Сили України потребують саме якусь амуніцію тактичну і також ті самі спальники, тому що зараз йде зима, холодно, потрібно десь, щоб не замерзнути, поспати ще й. Ярмарок тривав біля 5 годин. За цей час вдалося зібрати 5 500 гривень. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.